Ще 90 захисників Україна повернула додому. Буквально щойно це підтвердив президент. Це воїни Нацгвардії, ВМС, тероборонці, прикордонники, ті, хто захищав Маріуполь, ті, хто захищали ЧАЕС, ті, хто були на Херсонському, Донецькому, Харківському, Запорізькому і Луганському напрямках. Посередником при обміні виступили Об'єднані Емірати. І це уже 53-й обмін від початку повномасштабного вторгнення Росії.